Вітаю в ефірі програма «Ми зможемо». Сьогодні у нас в гостях Світлана Сербіна, віце-президентка Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» та керівниця соціального проєкту «Ми зможемо». Вітаю. Вітаю. Світлана, я знаю, що нещодавно в рамках соціального проєкту «Ми зможемо» вийшла ілюстрована книжка. Розкажіть, будь ласка, про неї докладніше. Друзі Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» родина Абраменко запросила художника, під керівництвом якого діти-вихованці інтернату малювали ілюстрації до дитячої книжки. Книжку було надруковано на власні кошти Олександра Володимировича Петровського, президента Міжнародного благодійного фонду «Солідарність». Такий дуже цікавий проєкт, де співпрацювали діти і доросла людина. Автором казки у віршах «Пригоди дівчинки Ельміри» є я, а діти, мої друзі вже підопічні нашого фонду, діти-сироти з інвалідністю, вони виступили в якості ілюстраторів. І знову ж таки в онлайн-форматі проходили заняття. Ну, як ви бачите, тут у нас представлені це і тварини, і люди тут є в нас, як учасники цієї казки. Це казка у віршиках, і вона розрахована на дошколят і молодших школярів. Працювали в нас три дитини, це така просунута група вже з живопису, хлопчики, дві дівчинки. І ось вони вирішили, там розподілили між собою, хто що буде малювати. Угу. От, і за підтримки фонду, Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність», зробили вже безпосередньо, от вийшла з друку наша книжка. Але шлях такий був непростий. Чому? Mm-hmm. Тому що, ну, по-перше, ще раз повторюсь, діти займалися онлайн. Тобто тут повністю вже відповідальність на них. Який буде малюнок, як він буде виглядати. Але чому ще, я кажу, ця книжка унікальна? Тому що тут повністю всі герої, вони такі, якими їх побачили діти. Тобто це герої очами дітей. І взагалі вперше на Україні в цьому проєкті, він повністю є соціальний, благодійний, беруть участь діти-сироти з інвалідністю. Тобто їм дали можливість відчути себе в ролі ілюстраторів. Ще складність в чому була? В тому, що три дитини, три різних світи. І кожен бачить по-своєму. І наш викладач живопису Ігор Іванович каже, що надо якось все це об'єднати в єдине ціле. А у кожного свій стиль, у кожного своє бачення. Але як вийшло? Бачите, що дуже гарно це вийшло. Так, це в одному це форматі. Три, да, вони три зовсім, в одному. Три різні дитини, три різні світи. Але наш Ігор Іванович Марченко, він зміг. Він, оскільки вже добре їх знає, це їх добрий друг, не просто знайомий друг. Він навіть запропонував їм, наприклад, от зробити окремо декілька таких ілюстрацій, де всі троє вони малювали. Але хтось там малював, наприклад, там зайчика, хтось малював, наприклад. Між собою домовлялися, хто ще малює. Якось вони там домовлялися, ж все онлайн, це вони там самі собі. І мені дуже приємно, що цей досвід, він дуже вдалий досвід. Ми бачимо, що як саме можна займатися дітьми, і навіть в режимі онлайн вони можуть засвоювати інформацію. Просто ще раз повторюсь, треба обрати якийсь такий формат індивідуальний, який підходить саме цим дітям. У нас зараз відбувається урок рисування. Він вже у нас другий рік йде успішно. Зараз карантин, нам запретили в дитячий дім приходити займатися. І Світлана Миколаївна, віце-президент фонду «Солідарність», предложила такой формат, как дистанционно. Если школьное обучение дистанционно и урок, рисование тоже должен быть дистанционно. Мы поддержали эту идею, ну и начали потихоньку заниматься. Было очень сложно поначалу, потому что то связь, то какие-то микрофоны барахлили, еще что-то. Наше настроение менялось. Мне очень нравился именно формат, привыкнуть к формату дистанционно. Но за полгода, уже полгода, мы привыкли к этому формату, и прекрасно получается. Допомагає дітям реалізувати їх бачення казки викладач живопису Ігор Марченко. Зустрічі з ним по відеозв'язку юні художники з інтернату чекають як свято. Що вони робили? Сидять рядом. Рядом, місті.
Сніжана Савковата живе майбутньою книгою, консультується з викладачем і дуже хоче, щоб її ілюстрації були кращі. Ми робимо книжку, ілюстрацію. Я нарисувала вже місяць з лодкою, і ми подумали, що там потрібно додати двох бабочок. Но я просто не совсем представляю, как они там будут, и он мне поможет, помог, как правильно сделать это все. Если так сказать насчет рисования, у меня самооценка нормальная. У меня все получается хорошо. И вот проект наш общий со Светланой Николаевной, это ее книга. И мы рисуем иллюстрацию. Ну, нарисовали. Тогда мы слушали сказку и из головы приходили к картинке. Это буквицы. Это в начале текста будут вставляться какие-то особенные, ну, такие особенные буквы. Это картина «Поляна». Там, где девочку Мирослава Эмира, ее награждали королевой быть. То есть она мечтала быть королевой, и вот в конце сказки наконец-то ее мечта сбылась. И эта иллюстрация именно досталась мне. Слава Єфремов, як і Ія Часник, беруть участь в усіх творчих майстер-класах. Серед живописців інтернату вони в лідерах. Ще я рисую вже дуже давно. Нам показують, там, що ми людьми рисувати можемо. І ми рисуємо. І медведя рисувала, і вовка рисувала. Ну, в принципі, я животних рисувала, я ж любитель. Котика рисувала. Це з зооволонтерів. Ну, як огненний окрас. Оранжевий, красний, немного білого. Досвідчений педагог живопису Ігор Марченко задоволений сьогоднішньою дистанційною роботою з вихованцями. Каже, до зауважень прислухаються, але намагаються йти своїм творчим шляхом. Діти дуже талантливі самі по собі, немножко скромничають. Дуже багато часу уходить на те, щоб убедити їх, що вони це можуть. Ну, получается, все, у Снежаны замечательно получается. Она очень в последнее время просто отличные работы. И интересные картины выдает. Вот посмотрите, сейчас она создает шедевры всех времен и народов в стиле поп-арт. Славик, ну, Славик такой художник, он, у него свое видение. Я почти не вмешиваюсь в его творчество. У него свое видение, он делает свои произведения. Ось наші онлайн-заняття, як вони відбувалися. І отут, скажімо, інформація про всіх авторів. Наш художник, я як автор книжки, як керівник цього проєкту. І кожен з них там пару слів сказав. Навіть звернувся, кажу, ви ж приклад для інших. Ви можете звернутися до усіх дітей. Ми ж будемо цю книжечку не продавати, кажу, а розповсюджувати у сільські бібліотеки. Ми будемо розповсюджувати в інші інтернати, в інші дитячі будинки. Ми будемо робити розсилку по всій Україні, щоб якомога більше людей побачили цей проєкт. Може, для благодійників це буде прикладом, а як саме краще? Все ж таки, солодкий стіл, я також його люблю, і ми з дітьми завжди це, знаєте, якось поєднуємо улюблені заняття і, наприклад, там чаювання з тортиком. Але ну, не можна ставити на перший план коштовні гаджети,
знову ж таки, солодощі, знову ж таки, якісь коштовні подарунки, тому що, ну, дитина, ну, по-перше, вона та не оцінить це, тому що вона нічого не знає ні про гроші, ні про коштовності цього світу, про ціни, про те, що 100 гривень, наприклад, і 1000 гривень – це не зовсім одне і те ж. Тобто немає у багатьох з них, я не кажу, що у всіх, але у багатьох з них немає цього досвіду. Це одне, але головне, що я хотіла от підкреслити, те, що цим дітям все ж таки, як і нашим з вашими дітям, які живуть в сім'ях, потрібна увага. Потрібна любов, розуміння і розвиток. Перш за все, розвиток. І тому, може, хтось подивиться і витратить свої кошти благодійні, наприклад, не на новорічні подарунки, там, наприклад, гаджети, так, коштовні або телефони, а може подарують майстер-клас живопису, щоб діти розкрили свої таланти і, може, хтось з них обере цей напрямок. Хай дитина малює. Є ж випадки, коли діти потім вже йдуть до коледжу мистецтва і отримують спеціальність, наприклад, ілюстратор або художник-оформітель. Тобто є така практика. А може дитина, наприклад, захоче співати, а може вона захоче ще щось. Тобто треба її розвивати і треба це робити якось так з розумінням, як то кажуть, надавати розумну допомогу. І от ми дуже сподіваємося, що наша книга, наш проєкт буде для когось прикладом, а для дітей це ще раз буде прикладом того, що треба розвиватись, треба намагатись бути кращим, треба вірити в себе, розкривати свої таланти, і все буде в тебе добре. В те, що вони все зможуть. Все зможуть. Якщо забажають. Світлана, я вам дякую за цікаву бесіду. На жаль, наш час вичерпано. А я нагадую нашим глядачам, що це була програма «Ми зможемо». Залишайтесь з D1.